Вітаю всіх шанувальників спорту. Нарешті, після зимової святкової паузи, ми розпочинаємо черговий уже п'ятий сезон програми «Спорт Ukrainian International». У новому році ми підготували для вас чимало цікавого і навіть незвичайного. Головне, аби нашим планам знову не завадили форс-мажорні пандемійні обставини. А зважаючи на те, що у 2021-му заплановані футбольні Євро, Олімпійські, Паралімпійські, Дефлімпійські ігри та інші різні старти і цікаві події, то роботи в нас вистачатиме. І, звісно, з найкращими сподіваннями розпочали цей рік спортсмени, тренери і фахівці спортивної галузі. І саме про позитивні моменти та перспективи українського спорту мої колеги, керівники Асоціації спортивних журналістів України Олександр Гливінський та Михайло Реуцький поспілкувались із міністром молоді та спорту України, олімпійським чемпіоном Вадимом Гуцайтом. Тож, розпочати новий сезон програми «Sport.ua» ми вирішили саме з цього актуального і цікавого для всіх спортивних шанувальників інтерв'ю. Свіжа новина, звичайно, це прийняття бюджету. Ви про це писали у соцмережах. 7,86 мільярда гривень. Рекордний, принаймні, за тривалий час, скажімо, останній час, рекордний бюджет. І очевидно, що це, напевно, те, що ви можете вважати своєю однією з найбільших перемог цього року, рік, який ви завершуєте на посаді міністра спорту. Для нас це реально, ми всі радіємо, тому що взагалі я не розумів ніколи, коли на спорт не виділяли кошти на розвиток спорту, на реконструкцію, на там, щоб ми могли, змозі були побудувати нові спортивні об'єкти. Ну, тобто, для мене було взагалі питання, чому на галузь спорту виділяється настільки мало коштів на розвиток і на підготовку команд. І вже на сьогоднішній день це, я вважаю, наше спільне досягнення. І всіма міністерством, і з Олімпійським комітетом, всі разом ми співпрацювали і робили все для того, щоб в державі оцінили нашу роботу, і наскільки важлива наша галузь, наскільки наша галузь висвітлює в світі наших чемпіонів, наших спортсменів, які готуються до змагань, і скільки ми маємо нагород, скільки ми перемагаємо на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу. Тому вже наприкінці року ми вже повністю відпрацювали з Міністерством фінансів і нас підтримали, надали нам такий вагомий бюджет на наступний рік, де враховане все і підготовку до Олімпійських ігор, і підготовку до Паралімпійських ігор, до Дефлімпійських ігор, і преміальні нагороди, і підготовку наших юніорських збірних, і на реконструкцію спортивних об'єктів, і на то, що ми вже запланували в програмі президента «25 магнітів», теж, що ми вкладали кошти на розбудову олімпійських баз. Ну, тобто, такі, це все є у цій сумі, 76 мільярдів. Так, і на молодіжну політику. Ну, тобто, ми все врахували і нам надали на наступний рік такий бюджет. І дякую депутатам, які проголосували за це. Нам це дуже важливо. І У нас багато є чим займатися в наступному році. Коли ви закладали фінансування, участь у таких чемпіонатах світу, Європи, турнірах, відповідно, міжнародних, так, їхній переліт, проживання, це все закладено, так? Все закладено. Це на відповідальність несе кожна федерація. Вона, очевидно, писала свій бюджет. Кожна федерація, вона надавала листи з прорахунку, вони всі прорахували, всі розрахунки. Чи сильно скорочували їхні запити? Ні, ми практично не скорочували. Ви ж розумієте, що апетит завжди. Ну так. Да. Ну нам же потрібно. Чи ви задовольняли все, що вони запитали? Я теж сумніваюся, що таке може. Це ж бюджетні кошти. Ну так. Потрібно до них відноситися дуже обережно. Тому федерація нам надала свої плани. Ми відпрацювали з головними тренерами, з державними тренерами, як вони будуть готуватися, які змагання, в яких змаганнях вони будуть приймати участь, які збори, бо тренувальні збори будуть проводити.
Ну, тобто, ну, я вважаю, що підготовка буде проводитись на всі відсотків, на 100% буде все прораховане з коштами, і на все нам вистачить для того, щоб наші спортсмени готували до Олімпійських ігор. Ну, скажімо так, це на рівні, ну, ясно, що не топ, як американці, але принаймні, як би ви оцінили, порівняно з іншими націями, наші можливості в плані підготовки? Ну, складно. Середняк, типу, чи вище середнього? Ну, якщо взяти європейський рівень. Як можливо це оцінити? Коли... Ну, ви ж знаєте, скільки витрачають інші, які можливості вони. Про це кажуть спортсмени, про це кажуть тренери. Ну, нам би їхні можливості. Вони майже завжди так говорять. У нас багато коштів виділено на підготовку до Олімпійських ігор. Багато, реально багато коштів. Тобто потреби у спортсменів не буде? Ми ж з вами розпочали з того, що 7 мільярдів 760 мільйонів виділили на спортивну галузь на наступний рік. І 2,8 на підготовку до Олімпійських і Паралімпійських ігор. Тому я впевнений, що цих коштів вистачить. І, ну, наприклад, якщо федерація подає нам збори, навчально-тренувальні збори, там, щоб вони є бажання проводити їх, ну, наприклад, там десь в Америці, чи в Німеччині, чи у Франції, все буде розраховано і будуть кошти надані повністю, щоб вони готувалися во всіх країнах світу, де професійно будуть готувати. Не просто, щоб був такий там тур по Європі, а щоб де буде реально, тому що я розумію, що, наприклад, там для дзюдо, для фехтування, для єдиноборств потрібно, щоб вони не тільки варились в українській каші, а ще вони виїжджали на тренувальні збори, де вони разом будуть змагатися, де буде якась конкуренція. Це ж дуже важливо для єдиноборств, щоб вони приймали участь у всіх змаганнях. Ну, тобто таких. Це дуже, і я впевнений, що це ми, що коштів достатньо буде. То фактично це ці кошти є цілеспрямовано у федерацію кожну, чи вже на кожен виїзд буде? Яким чином розповідати? Є. Ви ж знаєте, що вже йде експеримент з видів з федерації. Ну, власне, так, це цікаво. В федерації на сьогоднішній день там 6 федерацій, які знаходяться в експерименті. Угу. Вони отримують кошти напряму від міністерства, напряму. На весь рік, так? На весь рік, так. І згідно із заявленими планами? Згідно з планами, з календарями, так, які вони надають міністерству. І вони починають по цим коштам вже планувати свій календар, виїжджати на змагання і тренуватися. Чи можемо нагадати собі ці федерації, будь ласка? Це стрибки у воду, це регбі, це легка атлетика, це хокей, бокс. Баскетбол. Та баскетбол, так. Коли ми заговорили про федерації, є таке питання. Які критерії відбору цих федерацій, чим керується міністерство, коли вирішує, скільки якому виду спорту дати грошей? Наприклад, минулого року була така ситуація, коли неолімпійські види спорту, деякі, не будемо називати при всій повазі, отримали більше, ніж, наприклад, волейбол, олімпійський вид спорту. Ну, є пріоритетні неолімпійські види спорту, які приймають участь в всесвітніх іграх. Для України теж дуже вагомо, коли в всесвітніх іграх приймають участь наші пріоритетні види спорту і перемагають і здобувають медалі. Тому що там, наприклад, ну, у олімпійських видах спорту є Олімпійські ігри, у паралімпійських – Паралімпіада, а у неолімпійців є всесвітні ігри. Це, ну, це дуже важливі змагання для всіх країн і для України теж. Це не виняток. Тому я так розумію, що той календар, який вони запропонували для підготовки для важливих змагань до чемпіонату світу Європи, і вони отримали такі кошти. Але ми бачимо, що, наприклад, на ігрові види спорту останні роки небагато коштів виділялося. І в цьому році ми вже дивимося, що ми будемо приділяти увагу вже ігровим видам спорту для розвитку. Для нас дуже важливо, щоб наші ігрові види спорту, ми повернули їх славу, тому що у нас багато ігрових видів спорту, з багато такою історією перемог, але на сьогоднішній день вони, ну, не показують той результат, на який вони розраховують, і ми розраховуємо. Тому ми будемо переглядати все. І, ну, тобто є і неолімпійські види спорту, на яких ми розраховуємо, що вони будуть теж гідно представляти Україну. От, власне, хотілося б запитати, бо, власне, з того, що ви написали на своїй сторінці у соцмережі, що ми говорили про
ту суму 2,8 мільярди на розвиток саме підготовку і участь до Олімпійських ігор і інших ігор, так? І є окремий пункт розвиток фізкультури та спорту і спорту вищих досягнень. 2,4 мільярди гривень. То спорт вищих досягнень, це мається на увазі які? Це те, що не входить на підготовку, але хто це тоді до Олімпійських ігор? Ну, є ж підготовка олімпійська, є підготовка. І є спорт вищого досягнення там, де жити, ну, це юнацькі збірні. А, окей. Тобто це входить підготовка, підхід до вищих досягнень. Так, так. Зрозуміло. Ну, в принципі, фактично, це така ж майже сума, як і на підготовку. Тобто, ви ж бачите, що коли ви мені нагадали, що хтось зі спортсменів говорить, що ну, нам би так готуватися, як там, ну, повірте мені, що я ж багато приймав участь у міжнародних зборах і змаганнях, і я ж бачу, як готуються ті спортсмени. Ну, на сьогоднішній день, ну ми ще тут же кошти закладені ще і закупівлю обладнання для наших спортсменів. І ми є закуповувати найкраще обладнання і найкраще то, щоб наші спортсмени не відчували нічого такого, щоб коли вони будуть приймати участь у змаганнях, щоб вони вже приймали і тренувалися в нашій країні на найкращому обладнанні. Для нас це дуже важливо. Ми багато чого все міняємо, ми багато чого робимо, того, що не робилось. І роками. А ми це змінили вже за там, 9 місяців нашої роботи. І у нас багато планів на наступний рік і наступні роки, тому що ми розробили стратегію. От, до речі, вона у мене в руках. Так. До 28-го року. І, власне, якщо подивитися стосовно того, чого хочеться досягти, то ну, плани такі серйозні. Амбітні. Амбітні. Так, так. Ну, ви ж, коли ж дитина приходить займатися спортом, вона ж ставить, теж там, через там, рік, два, три, там, плани на стати олімпійським чемпіоном. Амбітні плани. Амбітні. А для того, щоб стати олімпійським, скільки потрібно працювати, скільки потрібно робити? І 10 років дитина, я, наприклад, 10 років йшов до своєї олімпійської медалі. Тому от такі у нас плани. А якщо не ставити плани, то не будемо працювати їх. От, зокрема, тут 80 міжнародних змагань в Україні. Це мається на увазі, що це якраз досягнемо до 28-го року, так? Так, тобто за весь період. За весь період, так. Зараз так активно ви постійно пишете знову ж таки на своїй сторінці. І це правильно, бо є звітування про проробну роботу. Є чим тушатись. Ну так, так. Ну, активно йде робота. Ви писали десь в грудні, що 6 об'єктів відкрито, 4 ще має бути до кінця року і чимало ще є на наступний рік. Це справді приємно і це... Ви знаєте, багато критики починають, а ще ці об'єкти розпочали там, Ну, їх справді розпочали раніше, скажімо чесно, так? Згодом. Але ж не закінчили. А чому ж не добудовують? Чому не закінчують? Чому не вводять в експлуатацію? Чому не дають вже дітям, людям, простим людям приходити туди тренувати? Чому? Чому розпочали і на роки? Я вважаю, що розпочали, потрібно рік, два, три закінчити і піти далі. Новий об'єкт запроєктувати і новий об'єкт потрібно будувати. А якщо ми будемо будувати кожен об'єкт по 5-10 років, ну ви ж розумієте, що у нас ніколи не буде розвинута інфраструктура там, де щоб наші спортсмени могли. І безумовно, повинна бути дата початку і закінчення. Оцими днями зараз відбувається чемпіонат України з біатлону на Буковелі. Там якраз завершується перша черга будівництва. Уже є траса, уже є стрільбище, уже є можливості для того, щоб змагатися. Наступна черга це будуть трибуни, підтрибунні приміщення. І вже є стратегія, яка передбачає, що у 25-му році можна буде претендувати на етап Кубка світу. Тобто поступово все із літніх чемпіонатів світу і менш престижних етапів, юнацьких, юніорських чемпіонатів світу. Це правильна стратегія і вона справді зрозуміла і викликає нормальне бачення, сприяє тому, що ти розумієш, що справа справді побудована і вона йде з правильним розвитком, скажімо так. Ви знаєте, я з цього приводу розмовляю з міністром регіонального розвитку, з Олексієм Чернишовим. І коли я до нього підходжу, він завжди говорить, я все пам'ятаю, спортивний об'єкт у нас в пріоритеті. Ну це ж важливо. Це ж важливо, коли всі розуміють, що реально спортивні об'єкти – це… Я розумію, що він шуткує, але в кожній шутці так, є доля правди. Я впевнений, і ми бачимо, що скільки з фонду державного регіонального розвитку йде коштів на спортивні об'єкти. Ну, наприклад, в цьому році було побудовано, реконструйовано 180 об'єктів. З них 120 об'єктів за кошти ДФРР.
Ну, тобто, багато вкладається державних коштів на розвиток і на реконструкцію спортивних об'єктів. В цьому році вже закладені кошти 500 мільйонів, це вперше. Угу. Вперше в Міністерстві молоді та спорту заклали 500 мільйонів на об'єкти, на програму президента «25 магнітів». Тобто це не вистачить на всі об'єкти, але ми будемо додавати, там буде місцева влада давати кошти, буде фонд регіонального розвитку давати кошти. Дякуючи, ще раз хочу нагадати, що міністри всі розуміють, що це важливо. Це моя теж робота як міністра, щоб всі розуміли, мої колеги, що потрібно садочки, дуже важливо, школи, дуже важливо, але і так же важливо і спортивні об'єкти. Тому потрібно щось робити, і ми будемо робити. До речі, знову про гроші. Про розвиток і інфраструктуру також. В стратегії розвитку кілька разів згадується про залучення бізнесу до розвитку. Яке ваше особисте бачення взаємодії спорту, держави, да, міністерства та бізнесу? Як це має виглядати? Для нас дуже важливо, щоб взагалі бізнес приходив в спорт і вкладав кошти. Наприклад, зараз вже там зараз відпрацьовується в комітетах закон про меценатство. Це стільки років. Знаєте, багато можна чого говорити, але скільки років була розмова багато стосовно. А зараз вже пройшов перше проєкт читання, так, і вже він вже зараз відпрацьовується в комітетах, і буде там на наступному, вже в наступному році вже будемо, я сподіваюся, що він буде підтриманий депутатами, і вже буде прийнятий і підписаний президентом країни, і це буде ще раз якийсь поштовх, щоб меценати, бізнесмени йшли в спорт і вкладали в кошти в спорт, в інфраструктуру, в підготовку наших спортсменів. Ну, тому що ви ж запитали мені, чому, наприклад, на волейбол там менше грошей. Не, да, не вистачає грошей. Так от прийде такий, як там зараз, наприклад, є віце-президент Олександр Герега. Дуже потужний бізнесмен в країні. І у нього буде якийсь стимул вкладати кошти. Він... Ну, в місті Городок вже зробили класний комплекс. Вже зробили класний комплекс. Мені грає. Телефонували вже з федерації і запитували, якщо є, наприклад, в місті Києві земля, у них є бажання побудувати в місті Києві вже якийсь там ігровий спортивний палац. Ну, тобто, бажання це ж бізнес. Бажання є, потрібно знайти там землю, запроєктувати і зробити. Ну, це дуже важливо буде, коли буде таке приватне державне партнерство. А як ви вважаєте, це може серйозно замінити частину державного фінансування? Чи це лише може бути на допомогу державному фінансуванню? Державне фінансування не має зменшуватися. Якраз за рахунок бізнесу ми можемо просто ще підняти рівень. Ще більше. Ще може більше. Ви ж бачите так, що багато... мільярди коштів, десятки мільярдів коштів йдуть на інші міністерства. Це для нас, там, наприклад, там 7,7 мільярдів коштів гривень на наступний рік, для нас це вау, так? А на інші міністерства йдуть, ну, набагато більше, десятками мільярдів. Тому нам потрібно цю планку утримати з такими коштами ще більше з кожним роком. А ще коли буде доповнюватися бюджет міністерства від спонсорів, від меценатів на реконструкцію спортивних об'єктів, на підготовку наших спортсменів, на закупівлю нового обладнання для наших спортсменів, це ще буде краще. Пане Вадиме, поговоримо давайте і про наших власних атлетів професійних. Ми якраз зараз в Асоціації спортивних журналістів підбили підсумки року. У нас там топ-10, я впевнений, що ви бачили, тому що ми вас також позначали у соцмережах. Перемогла Марина Бехро-Манчук, Ярослава Магучих з нею сперечалася, і Ольга Харлан завжди в топі, тому що вона... Четверта. Ну, я думаю, через те, що мало було стартів все ж таки. Але ж вона перемогла. Ну так, на двох, і вона в заліку. Дуже непросто було, я прошу сказати, що непросто було вибрати 10-х, ще десь майже 10 залишилися за межами. Такий тяжкий рік. Але вони, ці спортсмени виступають і виграють на високому рівні. І коли ти бачиш, що майже 20 таких топ-атлетів, ну майже, може десь річки, приблизно 20, це викликає дуже оптимістичне очікування Олімпійських ігр, яке воно у вас. Як зрозуміло, що є конкуренція теж дуже сильна. Але літні Олімпійські ігри, які мають таки відбутися у Токіо, ми сподіваємося все,
ну, начебто так і має бути, чи остаточно так все ж таки не було, так? Ну, будемо сподіватися, що вони будуть відбуватися. Ваші очікування, як ви оцінюєте наші перспективи? Знаєте, взагалі, я коли працював тренером, коли мене запитували, я завжди так, я не любив відповідати на такі питання, тому що це спорт, і ми ж з вами розуміємо, так? Що це спорт. Гарантованих результатів не буває. Це живі люди, вони тренуються, вони змагаються, вони намагаються, але чемпіонати світу і Європи – це інше змагання. Відрізняється від Олімпійських ігор. Ігор, але як міністру мені потрібно рахувати. Ну так, так. Тобто і в програмі є цікаві такі підрахунки. Є в програмі, мені потрібно відповідати журналістам і всім людям, хто мене запитує, якщо ми так, у нас, ви вже зазначили, що у нас є спортсмени, елітні спортсмени, спортсмени, які вже перемагали на чемпіонатах світу, Європи. І є спортсмени багато, хто вже приймав участь в Олімпійських іграх і не просто приймав, а теж отримали нагороди на Олімпійських іграх. Тому ми вважаємо, що у нас є плани такі амбітні і перспектива на завоювання олімпійських медалей. Я розумію, що ви хочете... Ні, ну я не хочу цифру одразу. Я розумію, цифру, але... це, скажімо так, було би, може, тупо хотіти цифру, бо це не це спорт, однозначно. В принципі, дивлячись на цю картину, ми бачимо, що коли дивишся, яка у нас боротьба у секторі стрибків у висоту, там, де є Левченко і Могучих, чи як Бег рубиться із топ-класом, чи та сама джудоїстка Дар'я Білодід, чи Оля Харлан, так? Тобто, ви ж розумієте, як на сьогоднішній день Оля Харлан на 4-й Олімпіаді буде складно. Ні, безумовно, що складно, дуже складно. Психологічно. Після 4 олімпійських нагород, після 4 чемпіонатів світу в особистому заліку. Ну, буде складно, але подивіться, як вона тренується. Я взагалі вражений, як вона на кожній Олімпіаді при такому тиску, коли всі дивляться на неї і чекають, і вона демонструє результат. Тим більше в такому виді, як фехтування, але вона феноменальна спортсмен. Час минає дуже швидко, тільки їй було 17 в Пекіні, так? А вже 30. Ну так. Ну, тільки з позиції спорту можемо сказати про вік, але спорт так само в цьому сенсі об'єктивний. Власне, ви знаєте, також готуючи цей наш топ-рейтинг, ну це вже вкотре питання відомо, що наші спортсмени, на жаль, не є такими селебриті в країні, як вони є у світі спорту, скажімо так, тому що справді у нас спорт мало присутні на загальнодоступних каналах. Залишився лише футбол, і то його зараз мало, його зараз взагалі мало, бо є спеціалізовані нішеві канали. І це серйозне питання, ми вже неодноразово його порушували, і Асоціація спортивних журналістів тут готова і сприяти, і вам пропонуємо, скажімо так, напрацьовувати якісь ідеї, плани, тому що це потрібно повернути. У нас є така пропозиція, щоб справді, ну це потрібно задіяти і інші відомства, щоб, скажімо, ті ж самі телеканали, отримуючи ліцензію, були зобов'язані 20 чи 30% свого ефіру заповнювати спортивними програмами. Тому що це треба повернути. Так, як це відбулося таким самоплином в країні, де прайм-тайм зайняли розважальні шоу. Окей, розважатися треба, але ж не тільки. А в результаті спорт зовсім зник з телеканалів. І навіть при сучасних, скажімо так, інтернет-ресурсах, де ти все можеш знайти, це не те пропагування, не того рівня. Для прикладу, можна подивитися на будь-яку країну. Тому ваша для популяризації спорту нам це вкрай важливо. Вкрай важливо, тому що я з вами погоджуюсь, що практично зникли зі всіх каналів спортивні новини. І це, ну, це прикро, тому що ви ж розумієте, що це розвиток і це популяризація спорту в країні. Я ж себе пам'ятаю, коли я дивився, коли там були там чемпіонати світу, Європи, Олімпійські ігри, як наші спортсмени приймали участь, перемагали, як ми вболювали за них. Ну це дуже важливо. І потім у мене була мета теж піти на спорт і перемагати. Ви розумієте? Це ж формує якось бачення нашої дитини, нашої людини, щоб просто піти займатися рухової активності. Але ви повністю праві, все зникло. Там 1, 2, 3 канали, якісь там новини показують, і все.
Це потрібно повертати, і нам потрібно долучати мене, я готовий разом з вами. Ну, наша пропозиція – почуйте нас, дослухайтеся і візьміть нас до обговорення. Те, що спортивні медіа про це пишуть, це вже роками. Але я б не сказав, що нас дуже чують. Тому дослухайтесь до нас. Це така пропозиція наполеглива, і я впевнений, що ми можемо разом досягти в цьому плані успіху. От. Зокрема, ну, не всі наші пропозиції проходять. Пропозиція з приводу дня тренера, я так розумію, також не підтримала, ну, не знайшла ще підтримки, тому що ми пропонували, ну, я скажу усім нашим, ну, якби, глядачам і вболівальникам, що ми пропонували день, коли була виграна перша незалежна олімпійська медаль золота 94-го року у Лілехамері Оксана Баю. І ми пропонували саме цю дату, але ви вирішили інакше. Ну, ми зараз працюємо над цим днем, і для нас дуже важливо, щоб ми взагалі був зроблений в країні указ День тренера. День так. тренера. Так, тому для нас дуже важливо, тому що без тренерів не буде нічого. Не дитячого спорту, не спорту вищих досягнень, ніяких перемог на Олімпійських іграх. Тому для нас важливо взагалі зробити в країні День тренера. Також хочеться запитати про олімпійську базу в Кончі-Заспі. Також гарне відео подивилися на вашому акаунті. Про те, що там до кінця наступного року має бути завершена вже ваше було питання, що було зроблено до мене, ось так, що потрібно мені зробити, що, ага, що мені передали. В Кончі-Заспі якраз зробили. В Кончі-Заспі мені нічого не передали. Але там був розроблений проєкт, але коштів нічого не передали. Угу. Так це ж головне. Це мультифункціональний тому, саме цей комплекс, тому що так? В Кончі-Заспі багато розроблялося проєктів, багато. Угу. Багато було розмов про, ну, і але нічого не будували. Напевно, під це, може, навіть і освоювалися кошти, ні? Але вони, ну, не доходили до справи? Ні, там нічого не освоювалося, але тільки були розмови і обіцянки. Ага. Для наших спортсменів, що ми побудуємо. А зараз вже конкретно виділили кошти? А ми розпочали в цьому році. Ми виділили кошти, ми розпочали вже будівництво багатофункціонального спортивного палацу. На наступний рік заплановані рекордна сума на олімпійську базу в Кончі-Заспі – 300 мільйонів. Угу. На добудування цього спортивного палацу, на початку будівництва готелю, на легкоатлетичні сектори. Ще у нас в планах на наступному році вже почати розбудову басейна. Там багато функціональний теж, там буде багато басейнів. Бо то, що ви запитали, що мені залишили, нічого не залишено на олімпійській базі. А на наступний рік це рекордна сума, ще ніколи не було таких сум на олімпійській базі в Кончі-Заспі. Тому що це огнєва наша база, на якої готуються всі наші елітні спортсмени. Там з кожної олімпіади там 10-15 медалей спортсмени здобувають, які готуються на олімпійській базі. І нічого не вкладали в цю базу. Це визначально, тому що саме має бути центр такої олімпійської підготовки. Для прикладу, одразу згадується Норвегія, де вони свого часу побудували спеціалізований центр, де були лижники, звичайні гірськолижники, біатлоністи, і в результаті у них дуже високий скачок був в результатах. В тому ж самому біатлоні вони зараз із 10 найкращих, їх там шестеро, відповідно, і в інших видах спорту. Тобто це такий центр підготовки, де є професійний рівень, де сконцентрована команда і тренерів серйозних, тренерів. І, відповідно, це дуже серйозний фундамент, дуже серйозний підвал. Але, власне, якщо говорити про тренерський потенціал, при всій повазі до наших тренерів, видно, як розвивається світовий спорт. І для того, щоб йти з ним в ногу, нам треба і вчити своїх, а, можливо, 100%. Є сенс запрошувати якихось із сильних за кордону, тому погоджую, що у нас це дуже не поширено, скажімо, принаймні, я не пригадаю зразу, може ви мені зараз поправите, щоб з Європи хтось приїжджав до нас. Не, ну, тільки в приватних клубах, в ігрових приватних клубах. Зрозуміло, що для них потрібен серйозний бюджет. Як ви вважаєте, це тільки за рахунок, може бути, приватного інвестора, чи міністерство може розглянути питання, якщо цей тренер буде оцінений як такий, що може забезпечити прогрес певному виду спорту? Ну, дивіться, на сьогоднішній день головні тренери отримують вже, ну, я вважаю, добрі кошти на заробітну платню, там 40, 50, 60 тисяч гривнів отримують вже наші головні тренери. Іноземці, вони набагато вища заробітна платня, ну, тобто там 5-10 тисяч доларів на місяць. Тому я впевнений, що в державі, в державних коштах це не буде передбачено. Це тільки з приватного сектору, це спонсорські, меценатські кошти,
які будуть залучатися, які є. На сьогоднішній день залучаються, ви ж бачите, там, в ігрових видах спорту це є такі тренери, яких там залучають і він сплачує такі заробітні платні. В бюджеті, в законодавстві нема таких коштів, щоб... Так, зрозуміло, справді, якщо залучати когось за кордону, це важливий момент. Але потрібно, щоб наші тренери все рівно займались своєю кваліфікацією, щоб вони йшли в ногу, тому що потрібно розвиватися і знаєте, як завжди... А в цьому сенсі на стажування за кордон в якусь провідну федерацію міністерство може відправити? Чи це федерація швидше? Якщо вона це побудує в своєму плані, так, я думаю, що вона може отримати відповідні кошти. Ну, знаєте, завжди може проходити такі семінари разом з змаганнями. Ну, власне, це найкраще, найбільш ефективно. Можуть їхати федерації, може їхати команда спортсменів і разом може їхати тренери, які там будуть проходити якийсь там міжнародний семінар. Ну, знаєте, фехтування, я завжди так говорив і говорю, що коли програє спортсмен, це не тільки програє спортсмен, це програє і тренер, що тренерам потрібно навчатись все своє життя. Щоб кожен день, коли я працював тренер, я завжди дивився на французів, на італійців, на угорців. Я завжди дивився на ті країни, які реально перемагають в фехтуванні, наприклад. Дивився, як вони навчають своїх дітей, як, що вони роблять для цього, яка у них техніка, яка тактика. Тому я завжди фехтування після чемпіонату Європи, світу, коли там у нас деякі види спорту були провальними по виступу, я завжди говорив, що ви ж тренерам, що вам потрібно щось робити, вам потрібно їхати на семінари, дивитися на наших конкурентів. Неважливо знати все, потрібно кожен рік навчатись, щоб все більш вкладати в тактики і техніки в наших спортсменів. Хочу на завершення запитати вас, як ви для себе оцінюєте цей 2020 в плані своєї роботи, можливо, для себе особисто, для нашого спорту. І чого чекаєте від 2021? Який ви хочете, щоб він був? Для мене була, я дуже радів, коли я 20 років працював і став міністром спорту. Потім для мене було велике розчарування, коли через тиждень-два вже пішла пандемія, дійшла до нашої країни, був закритий повністю спорт. Але ми ж спортсмени, ми ж ніколи не зупиняємось, у нас є плани, у нас є дії, тому тяжкий був рік. Тяжкий був рік, без змагань, без Олімпійських ігор. Але ми витримали, ми віддавили підготовку, ми все зробили для наших спортсменів, щоб вони відчували, що ми є, що міністерство є, що міністр тримає все на контролю. І для мене це такий виклик на сьогоднішній день, щоб на наступний рік вже відбулися Олімпійські ігри, і ми все зробили для підготовки наших спортсменів. Але ж нам вже потрібно розуміти, що вже триває і зимова підготовка до Олімпійських ігор до 22-го року. Тому вже у нас багато напрацювань, багато планів, і я розмовляв з президентом Федерації біатлону Володимиром Брюдзаком, і ми постійно спілкуємось, як вже готуватися до Олімпійських зимових ігор. Тому важкий рік, але він закінчується, ми всі живі та здорові, і для нас великі плани на наступний рік, і будемо сподіватися, що все у нас буде добре. Як бачите, настрій у нашого спортивного міністра та керманичі Асоціації спортивних журналістів України, яка вже майже рік виступає партнером нашої програми, дуже позитивний. А ще більше позитиву додалося після повідомлення, що уряд нашої країни затвердив указ президента України про відзначення Дня українського тренера. Визначено й дату 19 липня. Саме в цей день 1996 року в Атланті стартували літні Олімпійські ігри, в яких уперше взяли участь спортсмени незалежної України. Одним із головних ініціаторів такого свята були саме спортивні журналісти нашої країни, які розуміють, що без кропіткої роботи тренерів не буває великих перемог їх вихованців.
Можна сперечатись із приводу дати, адже ВАСЖУ пропонували затвердити день 25 лютого, коли у Ліллехаммері 1994 року наше перше незалежне олімпійське золото здобула фігуристка Оксана Баюл. Та це вже не суттєво. Головне, що такий важливий крок зроблено. У нас буде свій офіційний день тренера. А тепер, аби підняти ще рівень оплати праці наших тренерів, щоб вони не шукали кращої долі в інших країнах. І тоді перемог таких, який здобув Артем Прима минулої суботи на чемпіонаті Європи з біатлону в Польщі у гонці переслідування, буде значно більше. Ну а в нас на сьогодні все. Любіть спорт в усіх його проявах, займайтеся спортом, будьте здорові. Усього вам найкращого і до наступної зустрічі в ефірі.